З метою розвитку освітньої галузі міста та впровадження сучасних освітніх технологій міським головою було наразі підписано меморандум про співпрацю з Асоціацією міст України та нашим містом, який буде діяти до 31 грудня 2021 року. Даний меморандум дає можливість всім закладам загальної середньої освіти взяти участь у новому і досить цікавому проєкті, який носить назву «Інноваційний прорив». Даний проєкт передбачає кілька напрямків роботи, тобто кожен заклад може обрати цей напрямок роботи. Напрямки роботи можуть бути наступні. Це є дошкілля, нова українська школа, інклюзивна освіта, предмети природничо-математичного циклу та STEM-освіта. Реалізація самого ось цього проєкту буде проходити в кілька етапів. Перший відповідний етап – це є безпосереднє навчання педагогічних працівників, освоєння ними сучасних освітніх технологій. Другий етап – це є проведення семінарів, дискусій, конференцій та висвітлення всіх цих відповідно заходів. І нарешті, третій етап, він є саме цікавий. Це вже організація просвітницької та навчальної діяльності роботи з батьками. Адже на сьогоднішній день батьки в першу чергу є справжніми замовниками освітніх послуг. Після завершення ось цього проєкту передбачається участь педагогічних працівників у форумі, який вже почне діяти 1 жовтня 2021 року. Тема даного форуму – об'єднуючі ідеї, ми створимо майбутнє. Крім того, в рамках даного проєкту кожен заклад загальної середньої освіти може брати участь у всеможливих грантових проєктах. До речі, ціна сертифікату складає у межах 500 тисяч гривень і більше, в залежності від того, скільки педагогічних працівників буде задіяні ось в цьому проєкті. Найкращі педагогічні працівники будуть мати можливість представляти свій заклад і наше місто безпосередньо у міжнародній виставці, яка буде проходити із 1 жовтня 2021 року по 1 квітня 2022 року в Дубаї. Безпосереднє навчання, все це проходить безкоштовно. Участь у семінарах, у практикум, у конференціях, все це є повністю цілком безкоштовно. В разі, відповідно, перемоги і поїздка в Дубаї оплачується безпосередньо Асоціацією міст України. Наразі, маючи таку нагоду, я звертаюся до всіх керівників міста Сміли, до педагогічних працівників. Шановні освітяни, наразі ви маєте унікальну можливість не просто отримати колосальні знання, навчити учнів, батьків, але й побувати в Дубаї та представити свій заклад та місто на міжнародному рівні. Я щиро вам бажаю успіхів, але, звісно, переможе найкраще. Сьогодні ми вже зробили перший крок – 14 квітня, тобто завтра розпочнеться навчання педагогічних працівників.